Інформаційна добірка продовжить ефір ЮА Волинь. У студії Наталія Морозюк. Моє шанування. На Волині секретаря сільської ради покарали за корупцію. Про це нам розповіла речниця Волинської прокуратури Наталія Мурахевич. З її слів, посадовиця з Рожичинського району проголосувала за виділення її батьку земельної ділянки. Суд визнав жінку винною у порушенні вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Ним судом до відповідальності за адміністративне правопорушення, пов'язані з корупцією, притягнуто секретаря однієї з сільських рад Рожичинського району. Посадовиця всупереч вимогам закону України про запобігання корупції приймала рішення в умовах реального конфлікту інтересів і не повідомила при цьому депутатів сільської ради про наявний у неї конфлікт інтересів. При цьому вона проголосувала за виділення своєму батькові земельної ділянки площею понад 1,7 гектара. За принциповою позицією прокурорів у суді її визнано винною у вчиненні цього правопорушення і призначено покарання у виді штрафу у розмірі 1700 гривень зі сплатою судового збору в сумі понад 350 гривень. У селі Лаврів Луцького району через рух вантажівок руйнуються будинки та дороги. Про це нам розповіли місцеві жителі. Зі слів людей, водії, які везуть зерно, будматеріали та цукрові буряки, з'їжджають із траси та прямують через сільську дорогу, де заборонено рух транспорту масою понад 24 тони. Голова сільської ради звернулася до Укртрансбезпеки, щоб працівники відомства склали протоколи на водіїв-порушників. Ми купили в 12-му. Дивіться, жива цегла лопає. То що ж тут казати? У нас тут їздять великогабаритні машини, возять щебйонку, возять пісок, буряки возять. Від цього в сусідів плитка ввалюється, в тих сусідів вони зробили ремонт, так в них взагалі в хаті, ну, казала сусідка, більше як на сантиметрів 15, стіни розходяться. В мене поки що біля вікна тільки тріснуло. Ну, тріщить хата. Дороги збудовані 40-50 років назад. Вони не розраховані на таку вагу, яка перевозиться на даний час транспортними засобами. Ремонт не проводився. Люди бідкаються, тому що є дороги, які спеціально назначені для таких вантажоперевезень, а наші дороги місцеві не розраховані на це. Чи склали приписи на порушників та як пояснюють свій рух через село водії багатотонок, дивіться у наших наступних випусках новин. Сьогодні ще про таке. Перші пакунки малюка, які мали вручати при народженні дитини з 1 вересня, надійдуть у нашу область 16 вересня. Про це розповіла директорка департаменту соцзахисту ОДА Оксана Гобут. З її слів, затримка відбулася через тяганину з документами. Жінкам, які народили у вересні, вже виписалися з пологових, пакунки привезуть додому, каже посадовиця. Органи казначейства проплатили міжнародній організації 19 мільйонів 750 тисяч для отримання майже 4 тисяч пакунків малюка на територію Волинської області. Волинська область має отримати 16 вересня має бути відвантаження у кількості 327 пакунків. Кожен пакунок буде мати вагу близько 8 кілограм. Вони будуть йти в палетах. В палетах 14 штук, тобто це такі великі бокси, які треба буде ще з тої машини вивантажити. Отримувати ми їх будемо на території відродження 30, це склади охорони здоров'я, і зразу перенаправляти. На сьогоднішній день у нас народило 127 громадянок. Цим громадянкам ми будемо довозити дані пакети уже по місцю їхнього проживання через управління соціального захисту населення. Решта ж пакунків, які лишилися, будуть роздані пологовим будинкам для безпосереднього вручення, так як воно планувалося. Перші 255 пакунків малюка учора отримала Черкаська область. Про це кореспондентам Суспільного повідомив директор департаменту соціального захисту населення Черкаської облдержадміністрації Руслан Чекало. Тепер породіллі можуть отримати обіцяні бейбі-бокси в органах соціального захисту. В Черкаській області на їх придбання на 4 місяці передбачили близько 15 мільйонів гривень. До кінця року там планують роздати майже 3 тисячі таких комплектів. Наразі це вся інформація. Наступний випуск новин о 8:30. Побачимо. Спасибо.